Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Українки виграли міжнародний турнір з боксу в Кам'янці-Подільському. 4 медалі для національної збірної здобули спортсменки Хмельниччини. Конкуренцію співвітчизницям склали боксерки з Казахстану, Польщі, Словаччини та Угорщини. Фінальні бої бачила наша знімальна група. Це вперше взагалі в Хмельницькій області, не тільки в Кам'янці-Подільському. Такий турнір проводимо серед жінок. В категорії віковій молодь та юніорки, майже 70 учасниць з України, Казахстану, Словаччини, Угорщини та Польщі приймають участь. Є дівчата, які чемпіонки та призерки чемпіонатів Європи та світу, чемпіонки Азії серед казахстанських боксерок. І взагалі це дуже потужний турнір. Бій за перше місце. На ринзі кам'янчанка Сабіна Новосад і хмельничанка Анастасія Лісінська. На кону путівка на чемпіонат Європи. Міжнародний турнір у Кам'янці-Подільському для українок є відбором на континентальну першість. Дівчата сил не жалкують, тренери між раундами дають спортсменкам настанови. Виграє вихованка хмельницького «Авангарду» Настя Лісінська. Секрети? Тільки молилась. Да, воно допомагає. Українки всі три змагальні дні впевнено ведуть країну до перемоги. Конкуренцію їм складають одні з кращих спортсменок світу. По континентам Азія, Казахстан – це команда у світі, одна з кращих. Також Польща і Венгрія, вони на європейському материку теж одні з кращих. Ну, якби ми не пасемо задніх. Для боксерок з Казахстану турнір є переглядом спортсменок перед чемпіонатом світу. У Кам'янці-Подільському боксують 10 його потенційних учасниць. Команда формується з центру олімпійської підготовки, город Алма-Ата. Для просмотру, для составлення нової команди на мир ми готуємося. Тому у нас давня дружба з Україною, з головним тренером по молодіжці, це Сергій Даніліним. По приглашенню Федерації України ми сюди приїхали. Ну, дівчатки, в принципі, неплохі, 7 чоловік в фіналі. У команді Казахстану кажуть, техніка їхніх спортсменів відрізняється від інших. Тим додають, цікавіше спостерігати за боями. Ми працюємо на ножках. Україна, от Європа і Україна, вони більш, у них маса, фізичні дані, друга школа, відрізняється. Ну, не буду розкривати секрети, тому що у кожної країни свої живіть є якісь секрети, тому відрізняється. Битися за перше місце з казашкою довелося боксерці з Кам'янця-Подільського Олександрі Безродній. Перемогу святкувала подолянка. Перший бій я боксувала з українкою з Дніпропетровська. А цей бій, ну, фінальний бій був з дівчиною з Казахстану. Ну, суперниця сильна, звичайно. Кінцевий результат, я перемогла, стала чемпіонкою міжнародного турніру. Перше командне місце міжнародного турніру з боксу виграла збірна України. До трійки найсильніших увійшли також команди Казахстану та Угорщини. Поки одні боксували, інші намотували кілометри Кам'янецьким стадіоном. Місто прийняло одразу двоє всеукраїнських змагань з картингу – серед учнівської молоді і серед товариств сприяння обороні України. Керували гоночними машинами спортсмени віком від 5 до 25 років. Стати пілотом «Формули-1» світових автоперегонів по колу хоче 15-річний кам'янецький гонщик Едуард Пензар. Перший крок до мрії він уже зробив, обравши картинг. Так починали і відомі світу гонщики «Формули-1» Міхаель Шумахер і Фернандо Алонсо. На карті Едуард вже виборов звання віце-чемпіона України 2016 року і є кандидатом в майстри спорту. Головне, розповів гонщик, довіряти своєму автомобілю. Просто треба повністю довірити своїй машині і знати, що вона тебе довезе. І розслабитись просто і сказати, ти мене довезеш і все буде добре. Не буває такого дня, запевнив кам'янецький гонщик, коли б залишив без уваги свого залізного товариша. Кожен день привозимо в гараж, миємо, мотори перебираємо, таке, все самі. Керувати картом і знати його будову. Це, кажуть тренери, має вміти кожен гонщик. Ми вчимо дітей водінню маленької, самої маленької спортивної машинки. Тобто ми вчимо, як водити, керувати нашим автомобілем маленьким,
Так ми вчимо і ремонтувати наш автомобіль. Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях з картингу представили гонщики з Кам'янця-Подільського і з Хмельницького. Серед учасників заїздів були також спортсмени з Волинської, Київської, Кіровоградської, Львівської, Тернопільської, Чернігівської та Чернівецької областей. Загалом близько сотні автомобілістів. Молодший з них – 5-річний Андрій Онуфер з Волинської збірної. Каже, кермувати йому саме задоволення. Шлем одягаю і потім їду. Мені нічого не страшно. Навчити керувати картом з маличку можливо, запевняють тренери. Та тут є свої хитрощі. Головне не злякати. Пояснити по-дитячому, так як вони розуміють, по-іграшковому, що треба робити і не переборщити з цим. Так, треба залучати дітей так до тренувань, щоб вони хотіли тренуватися. Автоперегони в Кам'янці-Подільському тривали 2 дні, кожного з яких гонщики їхали від 4 до 14 кілометрів, залежно від віку. Вигравав той, хто фінішував першим. Маленькі, їм дається дистанція менше, вони їздять 5-6 кіл, більш дорослі їдуть 10-12 і дорослі їдуть 18 кіл. Переможцями всеукраїнських змагань з картингу серед товариств сприяння обороні України стала збірна чернівців. Хмельницька команда тут була другою. В автоперегонах учнівської молоді перемогу також святкували чернівчани. Хмельницька ж збірна зупинилася за крок до п'єдесталу. А от в обласному центрі змагалися юні авіамоделісти. 7 команд взяли участь в обласних змаганнях з авіамодельного спорту в класі «Кордові моделі». Літаки в небо запускали місцеві пілоти, а також спортсмени з Городка, Кам'янця-Подільського, Шепетівки та Хмельницького району. Так виглядає кордова авіамодель. Пілот керує нею з землі за допомогою спеціальної рукоятки, до якої прикріплені сталеві троси корди. Вони і з'єднують центр керування з аеропланом. Кордова авіамодель літає по колу, пілот знаходиться в його центрі і контролює положення моделі в повітрі. Це модель-копія літака марки «Пайпер». Керує нею 14-річний кам'янчанин Андрій Кльоца. На створення аероплану, каже, знадобилося близько півроку. Робота кропітка і вимагає небоякої зібраності від майстра. Модель називається «Пайпер-22А», зроблена з дерева, пробкового дерева або бальзи. Це особливий вид дерева, який надійний та дуже легкий. Обтягнутий тканю, яка є теж частю копійності літака. У майбутньому Андрій мріє сісти за штурвал оригінального літака. Впевнений, знання з авіамодельного спорту тоді стануть йому в нагоді. Адже при керуванні аеропланом з землі робить приблизно ті ж самі рухи, що і пілот в кабіні літака. Коли я тягну, роблю ручкою тако, то самоліт летить вверх. Якщо в протилежну сторону, то він летить вниз. Готує літак до зльоту 12-річний Микола Волховський з Хмельницького району. На обласні змагання з авіамодельного спорту хлопець привіз гоночну модель. Це літак F2C. Він використовується для того, щоб робити гонки. Це коли один літак доганяє іншого. І який літак більше і швидше буде літати, той і виграє. У небо учасники змагань запускали літаки 5 класів – швидкісні, пілотажні, гоночні, моделі повітряного бою і моделі копії. У кожній з них оцінювали своє. До слова, в гоночних – здатність обігнати суперника, а в швидкісних – максимальний хід аероплану. Найбільше уваги було до моделей копій. Саме цікавий клас – це моделі копії. Спочатку проводиться стендова оцінка моделі по тим схемам, які предоставляє учасник змагань. Наскільки якісно зроблена модель, наскільки вона виконує функції, наскільки вона співпадає з прототипом цієї моделі. І потім виконуються певні фігури, також оцінюються, виставляються бали, визнається переможець. Тривали обласні змагання з авіамодельного спорту в Хмельницькому 1 день. Переможців визначали в індивідуальному заліку і в командному. В нічию зіграв Хмельницький клуб «Поділля» останній домашній матч в Ю-19 сезону 2016-2017. Вдома він приймав івано-франківський клуб «Тепловик ДЮСШ-3». Зустріч закінчилася з рахунком 2-2. Попереду в нашої команди залишається один виїзний матч з рівненським «Вересом».
Відігратися супернику – таке завдання поставили футболісти Поділля на матч з Івано-Франківським тепловиком ДЮСШ-3. У грі першого кола Ю-19 подоляни на виїзді програли франківцям з рахунком 1-6. Вдома ж планували взяти реванш. Ми розраховували лише на перемогу, оскільки перший тур, перший круг ми в них програли, мали вигравати цей матч, оскільки тренер дав установку перед грою, що тільки перемога, ні про що інше думати не можна, але не вистачило, я думаю, трішки агресії не вистачило впереді і взаді, в першому моменті, другий гол, коли пропустили, трішки я припустився помилки, але ми мали їх в другому таймі дожимати, просто не вистачило, можливо, трошки фарту, можливо, трошки часу. Моментів було вдосталь, а от реалізувати більшість з них не вдалося. Це і завадило виграти, впевнені в хмельницькому клубі. Мені здається, що повністю переграли свого суперника, але не реалізовувати такі моменти – це наші помилки. Якщо нічия, можна сказати, що ми самі зробили нічию. Могли забивати і 3, і 4. Так вийшло. В Івано-Франківському клубі матчем залишилися незадоволені. Кажуть, не мали би втрачати можливості заробити додаткові 3 бали за перемогу, адже хочуть зіграти в фіналі 4. Ми їхали за 3 очками, ми боремося ще за вихід в фінал 4, який пройде в Закарпатті, як всім відомо. Ми стараємося попасти в плей-офф. Чуть-чуть гра пішла не по нашій грі з самого початку, ми пропустили швидкий м'яч. Тут досить хороша збалансована команда, було видно, що вони привикли до штучного газону. Також теж чуть дорога дала знаки, плюс штучний газон. Штучний газон нам чуть було важче, тому що ми не тренуємося, настільки травяне покриття, тому можна сказати, що нам було чуть важче. Завершальний матч в Ю-19 сезону 2016-2017 Поділля зіграє на виїзді з рівненським Вересом. Він запланований на 24 травня. Я думаю, на турнірне становище вже ніяк не вплине, але кожен матч для нас – це шанс показати себе, тому я думаю, всі гравці будуть налаштовуватись лише на перемогу. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».